Так, шановні депутати, шановні запрошені, починаємо розслідування комісії питань бюджету та фінансів. На згоди нашої комісії ми маємо 29 питань. Дівчата, яка зробить відсоток, і було треба щось писати? Є потреба зачитувати ці питання. Є порядок денний всіх. Є порядок денний, немає потреби, так? Кого є пропозиції ще до порядку денного? У мене є пропозиції включити до порядку денного. Ще одне питання. Ще одне питання про внесення змін до програми розвитку житлового комунального господарства. На 22-24 роки. Ну, це пов'язано з тим, що є відповідні зміни в бюджеті, ну, відповідно, це треба допросити в програмі. Так, є ще якісь останні доповнення до порядку денного? Немає. Так, що за такий порядок денний прошу голосувати. Із доповненням. Переходимо до першого питання. То 30-те питання, то буде круглий. 30-те. Так, переходимо до розгляду питань. Перше, про внесення змін до програми міграційної політики та здійснення заходів щодо надання адміністративних послуг сфері громадянства, імміграції та реєстрації дітей та осіб на 21-25 роки. Прошу, пане Віталію. Але за словом, будь ласка. Доброго дня. Просимо внести зміни до програми міграційної служби. У нас там зарплата 50 тисяч, хочемо 130 тисяч щодо передачі кіновекторки і конкуратор, щоб було забезпечено належний прийом громадян на території громади і інші громади, які нас звертаються, якщо буде влазити підключення світла. За 7 місяців ми до бюджету військово надали майже 2 мільйони гривень. Зараз вже більше, трошки зараз менше, але поменше йде, але буде змінена і вищена ціна паспортів. Десь вже закон, ще на цього закону села нема, що постанови буде ще більше гроші. Прошу підтримати. А наступне, якщо менше, якщо ще не помирати, у нас буде 10 років. Так, прошу запитання. Зміни до програми, кошти під це є? Звідки кошти? Ні, та це наразі папіра, чи в бюджеті будуть просити гроші? Я чую, вони кажуть, що не хочуть купити, чи в бюджеті передбачені під це кошти? Поки що вони просять тільки папір. Цікаво виляні. Вони на сайті ближче. Цікаво виляні, ну, ще часи, питання щодо... Стадія друга. Вони просять плюс 130. Плюс 130 на 25 рік. Так як всього є 50 плюс 130 разом 180, 24 рік. Табличку бачимо. Ми ці 50 не будемо використовувати. Нам 130 тисяч, я ж прораховано, що там 30 тисяч не будемо бачити. Не знаю, що мені накаже, що гроші знайде, значить. Є ще питання? Це програма, ну голосуємо, потім буде бюджетне рішення в групі. І то це ж ви розумієте, що питання. Я розумію, що програма. Кошти під це де. Ми ще заробимо. Так, ми заробимо це точно. Так, пропозиція. Які пропозиції? Поставки проєкт рішення. Добре, значить, зрозуміло. На ваші розгляди такий проєкт рішення. Внесення змін. Перше, внести змін до програми інвестиційної політики та здійснення заходів щодо надання адміністративних послуг в сфері громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб, згідно доповнення таблички, коли тільки що буде. Хто не має проєкт рішення, прошу голосувати.
Дуже дякую, пане голово. Дякую вам. Гарно чути. Заробити за скільки, пане голово. Попитали. Так, дуже про програму соціально-психологічних підтримки дітей та молоді, що мають нашу функціональну можливість з 25-24 роки. Прошу, пане голово. Наша програма фактично не змінюється. Це є мінімальний оклад 7 чоловік, плюс заходи щомісячні. І єдине, що ми хочемо зміни, просимо, щоб на паливно-мастильні матеріали нам дали 120 тисяч за рахунок того, що для довозу дітей, які відвідують наш центр. І нам потрібно трошки більше, тому що ми просимо більше, дають нам менше, ми би хотіли трошки більше, просимо 120 тисяч. Оце зміна. І на заходи 30 тисяч, там теж на 5 тисяч більше, чим з попереднім 24-м роком. А решта там все теж стане. Мінімальна зарплата, оклад мінімальний, на тих скільки чоловік, що були в попередніх роках. Так, зрозуміло, це питання. Ну, це програма, правильно? Так, це ж не на бюджетне у нас. Ну, там дійсно, я тут дуже дотичний до фонду «Надія є». Ну, там дуже багато дітей, вже може не дітей, а дорослих людей, які і ви може навіть в програмі закладали трошки більше, тому що ви не втратуєте інвестиції в комунікації. А вже коли будуть вам віддатися кошти, то дуже буде власне ту суму, яка на вам потрібна. Насправді нагадую, що ми минулого року також хотіли долучити більше коштів, потім ці кошти обрізали, вони десь батьки збирали мені там спонсори додавали на іменно на паливо. Питає паливо, хто стає кожного разу. Прошу це врахувати. Павло, ти ще не мов постійний автотранспорт, у нас тут старий був. Ви, в принципі, як родинна організація, ви можете знайти тисячних людей за кордону, і вам може поновити цей транспорт. Для когось це може не бути великими коштами, а для вас буде серйозна фіцина. Просто цей транспорт ви не маєте права продати, можете продати то з користь саме чоловіку. Або умовно там відправити для бійців реабілітації, бо він є приспособлений для таким чином, як для бійців, на справі. Так, це є варіант, тому що можете десь покритувати на такі ось. Голосуємо. Прошу ще запитання. Немає? Немає. Якщо немає запитань, то ваші вами пропонуєте проєкт рішення про програму соціально-психологічної підтримки. Затвердити програму соціально-психологічної підтримки дітей та молоді мене працювати неможливо це 25-25 років. Встановити, що бюджетні призначення реалізації заходів програми на рік. Кожен рік затверджується рішення міської ради. Про бюджет громади відповідно бюджетний рік фінансуванню фінансовому управлінню врахувати в межах можливості дохідної частини бюджету громади потреби у видатках, які виконання програми вступити щорічно у 4 кварталі по 16-25 року. Тож виконання даного рішення покласти постійно по місту стані світу культури та національного духовного відродження туризму туристів культури спорту. Немає доповнення для змін проєкт рішення. Прошу голосувати. Хто там? Одноголосно. Проти, проти, немає. Дякуємо. Так, наступне питання. Про програму соціально-психологічної підтримки дітей та молоді з синдромом Дауна. Прошу. Я є голова громадської організації «Дітей з синдромом Дауна». Прошу підтримати нашу програму. Ми проводимо заходи, у нас є 11 дітей. Ми хочемо збільшити просто більше днів. У нас є 2 дні заняття, хочемо 3 дні робити заняття. Збільшити. Так, є запитання? Немає? Значить, якщо запитання немає, то до вашої уваги пропонується працювати, затвердити програму соціально-психологічної підтримки, встановити, що бюджетні призначення реалізації заходів програми на кожен рік затвердити рішення міської ради про бюджет громади на відповідний бюджет рік. Фінансову управлінню міської ради врахувати в межах можливості стосувати частини бюджету громади у потребах видатків на здійснення заходу реалізації програми
на прохід виконання програми слухати щорічно, випаковувати в першому класі і починати 26-го року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію питання освіти, культури, національної духовної дорожньої, туризму, фізичної культури та спорту. Якщо доповнень немає до рішення, то прошу голосувати. Хто за? Все, спасибі. Тримуйся, проти немає. Одного. Наступне питання. Про програму попередньої дитячої бездоглядності та безпритульності серед дітей. Тому, пане Наталії. Також у нас тривалку попередньо функціонували ця програма. Ми всі хіли старалися після, що було введено в інтернеті. Це проводили засоби для дітей сирі, дітей поставили на батьківське лікування, дітей, які подивилися господин життєво поставили. Також у нас дивляться діти з сімей загиблих учасників війни, діти, які постраждали від дітей, збройних конфліктів. Ми хочемо надалі проводити заходи. Це мова йде про заходи до новогодніх свят, до міжнародного дня захисту дітей, до Дня знань, до Дня Святого Миколая. А також інші заходи, ми думаємо, що якісь проведені заходи дітей, які постраждали від воєнних дій, збройних конфліктів. Крім того, наша програма включає кошти для забезпечення послуг з перевезення дітей сирід, позбавлених батьківського піклування та інших соціально-психічних категорій населення. Мова йде про те, що є групи дітей, які треба відвести на якісь оздоровлення, відпочинок чи участь в заходах в обласній державній адміністрації, наприклад, тобто відзначені різні свят. Тому пропонується закласти на 25-25 тисяч, 26-30 і 35-25 років. Також у нас пункт 12 програми є пункт про співфінансування надання соціальних послуг, тобто тих дітей, які проходять реабілітацію в дитячому домі та плетів, ми фінансуємо соціальні підтримки дітей та сімей. В основному це діти, які мають аутизм і потребують реабілітації. Тут кошти не закладені, тому що це потребується фінансування за фактичним наданим обсягом соціальних послуг, які будуть давати нам, ну, заформують якісь вже виконані роботи, що в подальшому буде може оплачуватися за фактичні наданий послуг. Така програма, прошу підтримати. Завальному на 3 роки це 300 тисяч, у розпочатку роках це 25-93, 26-100 і 23-30 тисяч. Хто має запитання до викладача? Немає. Але якщо немає зауважень, то вашій увазі пропонується проект рішення затвердити програму попередньої дитячої бездоглядності та безпритульності серед дітей, встановити, що бюджетні призначення фінансування заходів програми на кожен рік затвердити рішення міської ради. Про бюджет громадських бюджетний рік фінансовому управлінню міської ради розвивати межі можливості до основної частини бюджету громади потреби видати на здійснення заходів реалізації програми. Прохід виконання програми заслуховувати у першому кварталі починати 26 року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію питань освіти, культури, національної духовної дорожнє, туризму, фізичної культури і спорту. Є доповнення, немає то рішення. Хто за дане практичне, прошу голосувати. Хто за? Проти, тримаюсь, немає одного. Наступне питання про внесення змін до статуту та структури комунального закладу центру надання соціальних послуг до Донецької міської ради. Добре, дякую. На народній сесії вноситься проєкт рішення щодо внесення змін до структури та статуту комунального закладу центру надання соціальних послуг. Чому викликано ці зміни? Значить, на даний час у законодавстві України пройшло ряд важливих змін щодо покращення життя звільнених у запас ветеранів та демобілізованих. Є зміни в певні законодавчі акти, а саме введена нова професія, значить фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих. Значить, на 100 осіб ветеранів та демобілізованих має бути один фахівець. Значить, в нашій громаді знаходиться більше тисячі ветеранів на даний момент, котрі в свій час будуть потребувати певної опіки і супроводу. Значить, тому прийнято рішення на базі нашого закладу, значить, закласти такі вакансії. Значить, всі будуть фінансуватися за рахунок державного бюджету.
на даний час так стоїть питання, що вони будуть фінансуватися на рахунок державного бюджету. Тому ми пропонуємо включити у структуру нашого закладу і відповідно змінити статут в кількості 10 фахівців з посупроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Значить, на даний момент вже проходять конкурси на ці посади і пропонується таке. Також, оскільки ми вже зробили, значить, зміни в структуру і в статут, просимо також збільшити на 2 штатні одиниці медична сестра. Це буде фінансування за рахунок медична сестра за стаціонарного відділення, що знаходиться у вигляді. Це буде фінансування за рахунок наших коштів, отриманих за рахунок надання платних послуг. Тобто це не будуть кошти міської ради, це будуть тут наші кошти. Так, я вже не все, хоч прошу підтримати. Так, прошу. Маю одне технічне питання, вибачте, будь ласка. Фахівець супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Яка його основна роль, чим вона буде займатися, тому що я розумію, щоб ми просто не дублювали одне одного. Дивіться, я пояснюю. Це внесено буквально зараз, у серпні місяці, у перелік професій. Я розумію. Зараз є типова інструкція вже розроблена. Значить, вони будуть чим займатися. От я спеціально взяв. Організація супроводу ветеранів війни, ведення документації, там ті, що їй треба, психологічна підтримка, консультаційна підтримка, підтримка в оформленні документів, допомога організації медичних послуг та реабілітації, значить, сприяння зайнятості професійної, підтримка у житлових питаннях, співпраця з громадськими і ветеранськими об'єднаннями, формування активної життєвої позиції, допомога з організації дозвілля, організація транспортної допомоги. Це його будуть функції по посадовій інструкції. Тобто я розумію, що одна людина має бути фактично медиком, так. Має бути фактично фахівцем центру зайнятості і так далі. Ну, бачите, тобто, має бути так, має бути фактично універсальний п'єць. Так, розумієте? Вимоги до такого фахівця, він має бути або юристом, або медиком, або психологом, або має мати освітянську освіту. Як я собі це розумію? Ми не знаємо, тому що зараз проходить навчання, 8 числа має проходити навчання, то може бути реально відбуватися. Але я так розумію, що з тих фахівців, що ми будемо набирати, один буде займатися, наприклад, юридичною практикою, другий медичною, третій психологічною і так далі. Ще можна питання? Є запитання, прошу. По тому проєкту рішення, що ми бачимо, ви пропонуєте внести зміни до структури відповідно до кількості штатних одиниць. Ви вже сказали, що 10 – це є фахівець супроводу ветеранів. Так. А крім цього, в загальному, ви вносите все ж таки 18 штатних одиниць додатково, правильно? Ні. Всього по закладу 10 плюс 3 плюс 2 плюс 3. 10 утримання ми бачимо по проєкту за рахунок державного бюджету. Так. 3-4, не розумію, що означає 3-4, то 3-4. Утримання за рахунок платних послуг і ще 3 утримання згідно постанови КМУ номер 179. Це що з зірочками, це було прийнято вже на попередніх рішеннях. Це значить, були фахівці, одні, які фінансувалися за рахунок центру зайнятості, другі фахівці за утримання платних, з отриманих платних послуг, і третій – це за рахунок державного бюджету. Розумієте, то, що з зірочками, то є не гроші міської ради. Ні. Тобто штатних одиниць все ж таки ви вносите додатково 12. 10 плюс 2. 10 плюс 2, так. Тобто ті, що виділені темні. Так. А ці, що світлим 3 плюс 3, це вони вже у вас введені, що? Вони введені і вони мусять там бути. Чого питаю? Бо у вас було 39,5. Якщо додати 12, то не вийде 57,5. Значить 18 це виходить тоді 57,5. Треба просто було не так відобразити. Добре, ми розібралися, зрозуміло. Є ще запитання? Нема. Якщо немає запитань до вашої ради, пропонуйте практичні. Внести зміни до статуту комунального закладу термінування соціальних послуг до вищої міської ради, затвердженого рішення міської ради 18.07.2024 року, внесення змін до статуту комунального закладу термінування соціальних послуг до вищої міської ради, додавши пункти 4.2.10 наступних редакцій. 4.2.10. Забезпечення супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Друге, затвердити структуру комунального закладу сектора соціальних послуг нової редакції згідно додатку види такими, що втратили чинність рішення міської ради від 24.07.2023 року, внесення до структури комунального закладу сектора соціальних послуг Донецької міської ради. І четверте, покласти
контроль за виконанням даного рішення керуючого справи Романа Мехмича. Є ще якісь доповнення, зміни, проєкт рішення? Немає. Хто таке перевіщо? Прошу вас. Дуже дякую кожного власного. Дякую. Так, наступне питання про виконання фінансового плану комунального комунального підприємства «Центр Кривий Гриш» від фонду Міської Ради та перший студії 25 років. Прошу, пані Олена, прошу. Значить, за перше півріччя 24-го року комунальне комерційне підприємство, значить, дохідна частина становила 24 мільйони, то 164 тисячі. Значить, звідси кошти з НСЗУ 17 мільйонів, кошти місцевого бюджету 1 мільйон 774 тисячі, платні депозит 6,5 тисячі, платні послуги 4,4 тисячі. Відшкодування за оплату комунальних послуг 17,5 тисяч, лікарняні 346 тисяч, безкоштовно отримані медикаменти, вакцини, основні заходи 4,28 мільйона. Дохід від місцевого бюджету за цільовими програмами становить 1,774 мільйона. Це сюди входить, що оплата енергоносіїв, відшкодування безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення, придбання лікарських засобів для паліативних хворих, придбання препаратів йоду і проведення капітального ремонту в амбулаторії номер 2. Значить, витратна частина фінансового плану становить 22 мільйони 769 тисяч і складається з наступних витрат. Це є медикаменти та перев'язувальні матеріали, предмети, матеріали обладнання та інвентар, канцтовар, господарський інвентар, запасні частини для транспортних засобів, витрати на паливно-мастерні матеріали, оплата послуг, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, оплата праці, відрахування на соціальні заходи, витрати на відрядження, витрати на відшкодування вартості лікарських засобів безкоштовно або на пільговій основі, витрати на виплату лікарняних і адміністративні витрати. Капітальні інвестиції становлять у нас 2,2 мільйони. Сюди входить, що придбання основних засобів, виготовлення кошторисної документації по капітальному ремонту амбулаторії номер 2. І що сюди входить? Основних засобів – це є проектори, тонометри, які отримані у нас безкоштовно, генератори, інвалідні візки – це все у нас йде безкоштовно. Електромобіль, медичний інструментарій, таблички, комп'ютерні приладдя і лічильник водяний. І кредиторська у нас заборгованість становить 301 тисячу. Це лишається капітальний ремонт амбулаторії номер 2 – 474 тисячі. І заборгованість по газопостачанню – 17 600. І залишок коштів на кінець звітного періоду у нас становить 1 мільйон 467 тисяч. Питання? Заборгованості у нас немає на даний момент. Я бачу капітальний ремонт амбулаторії. Ну це кошти є, але просто ще не все зроблено. Розумієте, заборгованість то лишається просто, що ще лишається ремонт. Частину ми зробили, а частину ще лишається. Але це буде і друга частина, і по румунському проєкту будуть кошти не з місцевого бюджету, а за проєкт, по румунському проєкту, що залишилися ті гроші. Добре, дякую за запитання. За запитання маю до вашої уваги, тому що проєкт рішення. Зараз це дійсно виконання фінансового плану комунального комерційного підприємства «Центр первинної медичної допомоги» Волинської міської ради на перше півріччя 24-го року. Відповідно до тих додатків. Які тільки що сказали, як ви бачите. Є ще питання? Немає. Хто додає проєкт рішення, прошу голосувати. Дуже дякую. Так, наступне питання про фінансовий план комунальних комунальних підприємств та підприємств медичної допомоги. На 25-й рік. Значить, на 25-й рік планується, що комунальні некомерційні наші підприємства буде дохідна частина становити фінансового плану 53 мільйони 367 тисяч. З них кошти, планується кошти з НСЗУ 41 мільйон 910 тисяч, кошти з місцевого бюджету 12 777, депозит 30 тисяч, відшкодування на оплату комунальних послуг 30 тисяч і лікарняні пенсійного фонду 620 тисяч.
Дохід із місцевого бюджету становить оскільки 12 777 тисяч. Туди що входить? Це є оплата енергоносіїв, придбання меблів по амбулаторіях, придбання глюкометрів, придбання медичного обладнання, тобто це для оновлення матеріально-технічної бази, придбання картриджів ємкостей для забору біоматеріалу, закупівлі матеріалів для заміни електропроводки в амбулаторії номер 1, бо там була така серйозна проблема, залишається придбання туберкуліну, придбання тестів вакцин, лікарських засобів та засобів індивідуального захисту, медикаменти для надання паліативної допомоги, закупівля йодомарину, відшкодування безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення на 25-27 рік, погашення заборгованості за судовими рішеннями про стягнення коштів, впровадження інформаційних технологій, придбання комп'ютерної техніки, придбання медичного обладнання, придбання стабілізатора електронного амбулаторії номер 1, капітальний ремонт в амбулаторії центру, капітальний ремонт підвального приміщення в амбулаторії номер 2 для подальшої експлуатації як найпростіше укриття, капітальний ремонт санвузлів. І витратна частина фінансового плану становить 55 267 тисяч і складається з наступних витрат. Це і медикаменти та перев'язувальні матеріали 1 655 000, предмети, матеріали, обладнання та інвентар товарно-господарські матеріали, запасні частини для транспортних засобів і витрати на паливно-мастильні матеріали, оплата послуг, крім комунальних, оплата комунальних послуг та енергоносіїв, витрати на оплату праці, відрахування на соціальні заходи, витрати на відшкодування вартості лікарських засобів безкоштовно або на пільговій основі, лікарняні адміністративні витрати. І капітальні інвестиції становлять 6 500 000, це для придбання основних засобів, капітальний ремонт. Нерозподілені заходи, які залишаються для непередбачених витрат, становить 100 000. Послідні, що питання має? Що питання є? По капітальному ремонту. Амбулаторія номер 2 – 1,5 мільйона. Капітальний ремонт амбулаторії центру – 3 мільйони. Значить, що передбачається? Яких саме амбулаторія? Значить, по амбулаторії теж залишається 3 амбулаторії, які старі, ще залишилися з Радянського Союзу, які потребують капітальних ремонтів. Це Тростенець, Велика Туря і Княжолука. По мільйону приблизно, так? Так. Вони... А санвузли – 900 тисяч. Це де передбачено? Санвузли – це передбачено друга амбулаторія. Це для другої? Так. Угу. Прошу ще запитання. Медикаменти. Там якийсь відсоток, якщо ви закупляєте, наприклад, Марина, 30 тисяч, я так розумію, що це опаковок досить багато. 30 000. Чи люди мають можливість в амбулаторіях сільських населених пунктів отримувати ці медикаменти? Ми додаємо, цього року у нас була програма. Тобто це такий... У нас була програма, у нас була програма по закупівлі туберкуліну, але оскільки ми отримали її з державної програми, прийшло по розподілу, то ми ці кошти на попередніх сесіях ми попросили, щоб нам поміняли програму, ми закупили на цей рік. І хочемо, плануємо на 25 рік. Це в зв'язку з тим, що в нас зараз, колись йод-профілактика була ще за Радянського Союзу, тому це дуже просто має велике значення для розумової діяльності дітей, тому хочемо, щоб в нас було розумне покоління і включили цю програму закупівлі йодомарини. Оскільки він має велике дуже значення, оскільки у нас на даний час це є ендемічна зона по йоддефіциту. Не кожен може з батьків його купити, тому ми роздали їх по лікарях, по амбулаторіях, і вони роздають дітям, які потребують. Мабуть, що речі не кверстки на це. Що не буде цього амбулаторії, що там вибрали? Капітальні ремонти вже пройшли, все. Ну, але там багато чого треба поміняти. Там все не рано, що скільки зробити. І зробити саму амбулаторію. Так, і живуть там вони поки своїми за рахунок сили вже трохи робили. Амбулаторія, там то, що вони робили тільки до... Іван Іванович, напевно, говорить про те, що треба визначити пріоритет. Десь вже зроблено, треба ще робити, а десь взагалі жах, і там нічого не робиться. Я думаю, ще до місця часу я особисто можу вам питання сказати. Ми зараз Юлку провірили якраз, тут були його великі твої, і так і всі наступні, просто дуже великий об'єм роботи, якщо чесно.
У нас є амбулаторії, де взагалі немає ні опалення, ні води, ні нічого. Це якраз тут не стоїть. Велика туряція входить. Просто не входить, яка тут потребує капітального ремонту. Як велика туряція? Є опалення? Опалення є, але все рівно потребує капітального ремонту. Але всі не старіють. Там навіть не діючий другий поверх, але їм стоїмо. Добре, що як це приміщення, вони почергово там доробляють. Там є три розробні кабінети, вже там вже Оболоня. Опалення там взагалі там зараз воно. Але це немає. Опалення найперше нам треба сісти, я би казав, що немає. Ну то це просто стануться, але вони вони. Типу, повторюю оболоню, це де зараз. Сюди вже машина поїде, подивимося, як температура. Там наше робиться поточний ремонт, тобто робиться капітальний ремонт. Та не багато, тут у нас є такі, що поточний робився десь. У нас є амбулаторії, які нові. Якщо брати порівняти з того кліп, то вони виглядають на амбулаторії. Тому на цей рік, 25-й, заплановано, щоб ті амбулаторії були схожі до тих, які нові. Хотілося б те, щоб люди мали певні умови. І роботи, і самі пацієнти, які приходять, щоб теж мали певні умови навіть для того, щоб відвідати ту чи іншу амбулаторію. Ну чому, наприклад, Надіївська може бути така, як треба, а Трошкінецька не може бути. Того це і в планах, а там якщо ви... Ви так, ви для того, що добре говорити, мені не подобається, знаєте? Чому ми маємо це кажучи? Ви елементарно, чому в одних може бути опалення, а у других взагалі без опалення. Люди не можуть прийти, розійтися, тиск помірити. Це ми давайте це поговоримо. Наприклад, оболоня. Його Сергій Іванович підказує, що в оболоні є калорифери. Я не розумію, тобі, тому що тоді що? Їм на нейроносії не вистачає, чи їм забороняє їх вмикати? Чому там дитина не може роздягнутися і дорослий, який хворий, не може роздягнутися, бо там просто дубак, вже зараз. Взимку я взагалі про це слово не згадую, бо це нереально. Там заходиш, там просто не знаю скільки радості, не знаю, як там сидять. Приїжджає сімейний лікар, люди не можуть родитися. О, я це теж не розумію. Значить, тоді їм нейроносії обрізають, чи що, я не можу зрозуміти. Та їм дозволяють пропалювати. Тобто вони самі економлять, вони такі чесні, такі добрі, не економлять самі... і люди не можуть дозвінутися. Розуміло, зайду, вони спадають. Ну то палення відповідно, вони мають групи палів дровами, а коли це то нагрівають калориферами, а це інакше умови. Галина Вячеславівна, а що з Молоторянською амбулаторією? Поки що вона закрита і всі ваші пацієнти в основному зареєстровані у першій амбулаторії. А приміщення що буде? І це я не знаю. Я думаю, це робити. А можна вам ще одне технічне питання? Скажіть, будь ласка, от як ведеться облік тих пацієнтів, які приходять в амбулаторії взагалі? Тобто будь-яку амбулаторію, якщо прийшла людина, то має бути якийсь там, мабуть, облік, правда? Значить, облік ведеться у комп'ютерній системі. Пацієнт прийшов, лікар зробив призначення, оглянув пацієнта, вніс в систему. І це є облікована документація на зараз. Тобто в населеному пункті ви дизбачили якийсь комп'ютер, де ви... Є в кожній всіх амбулаторіях. Реєструють, так, на реєструють. Інакше не буває, інакше не може проконтролювати нас НСЗО. Це є комп'ютери ваші? Наші. Чи лікар проводить з собою? Які комп'ютери? Це вже інші питання, але є. Недавно чому була програма закупівлі ноутбуків, тому що по деяких... У нас є амбулаторії, є ще що. Скажіть, будь ласка, можна десь переглянути ту статистику, де є найбільший, наприклад, наплив пацієнтів і де є найменший? Ви маєте зробити по амбулаторію? Так. Зробіть. Ну це може бути виглядати наш комп'ютерщик, якщо... Було би дуже, було б дуже добре. Ще крім амбулаторії, бо не вадимо, питаю, що ще є крім амбулаторії, ППМД. Це пункт медичної допомоги. Медичні фази. А там є комп'ютер? Значить, як в нас працює система? Значить, якщо немає, є, наприклад, Лопенці є, і платиться за інтернет, по інших нема, тому як виїжджає лікар сімейної медицини, він приїжджає з ноутбуком, який закуплені за гроші нашого підприємства. Так. А як інакше робити? Раніше був прийнятий лікар у Лопенку, значить там підвели інтернет і є комп'ютер. Оскільки вона розрахувалася, значить навіть нема доцільності оплачувати за цей інтернет кожен місяць. Тому лікар, який виїжджає в ту чи іншу амбулаторію, верніше не амбулаторію, бо амбулаторії всі мають
пункт тимчасового базування, значить там він бере з собою ноутбук, який є закріплений за кожною амбулаторією, бере з собою і там працює. Періодично в основному є з усіма, їде медсестра, яка лікар веде прийоми, медсестра носить того пацієнта, щоб було, так як кажуть, облікована документація. Було б дуже добре, бо ми б тоді реально розуміли, де найбільше потребує, як каже Іван Іванович. В основному так, бо основно веде прийом по цих. Було б добре, бо якраз ми б розуміли, де є найбільша кількість пацієнтів і де реально треба просто покращувати умови і розуміти, яка ситуація взагалі в тому чи іншому населеному пункті. Щоб людям реально було комфортно. Дивіться, у нас якраз то і є, тому що Лобенка і Грабів ми найбільше там втрачаємо пацієнтів. Ну, по логіці, тому що це дуже... Ви дуже важливо, нехай підрукують. І якраз максимальні лікарі, люди, які більшості знаходяться в Рівнях, то ми є якраз бачення, щоб... Крім того, лікарями так само втрачається. По графіку, де вони приїжджають. Застуються саме лікарями податки. Так. Добре, є ще запитання? Всі домашні спитали, що я розповідаю, і по, я думаю, по тепло, і де є по амбулаторіям, де є що, де немає, що треба зробити. Добре, такий аналіз. Якщо питань більше немає, ваші владі пропонується проект рішення. За тепло фінансів, влад комунальні комунальні підприємства, тепло первинної дитини допомоги та Донецької міської ради. На 25 рік відповідними додатками дві друге комунальному інформаційному підприємству та провірної медичної допомоги Донецької міської ради забезпечити виконання показників фінансового плану на 25 рік та надання квартальної річної звітності у встановленому порядку. І третє постоль за виконання показників фінансового плану на 25 рік та надання квартальної річної звітності по класу на управління економіки міської ради. Немає доповнення щодо рішення, до проекту рішення. А якщо немає, прошу голосувати. Хто за? За спасибі одного голосу. Так, наступне ваше питання. Пронесене до програми. Підтримки про академію медичної допомоги. Прошу внести зміни до програми. Прошу вас. Значить, прошу внести зміни до програми про підтримки та розвитку основи первинної допомоги, а саме це змінити в програмі і внести закупівлю засобів індивідуального захисту та застережників і забезпечення лікарськими засобами хворих у разі амбулаторного лікування. Це є 807 тисяч і 168 тисяч. Це є, гроші є, але ж просто треба перекинути з однієї на другу. Це перекинути з дачі. Так, так. Технічно. Так, це питання є. Я перепрошую. 707 куди? Прошу. А то в цьому? А, тут в проєкті рішення треба внести зміни. Треба збільшити свою програму на 1 200 000, щоб ви могли освоїти ці європейські кошти. Ну це сюди, бо то вже вчора, так виникло то питання, і то вони не внесли. Тому я кажу, голосу я озвучив про те, що треба цих 1 200 000 включити в цю програму. Румунські кошти на амбулаторію номер 2 ремонт. Це мова так 807 чи то? Ні, це європейський. По проєкту рішення. 168 питань нема. З 12 пункту прикидається 3/4. 807 звідки буде? Значить, це є, було використано за 21 рік 400, за 22 було 200, за 23 175, за 24 лишається 168. Оце якраз 168 тисяч. Це буде додаткові? Ні, бо ви сказали, що 168 і 807. Лічити 1 200 000 при... Лишається сума на 24 рік. То інше, так. І це треба фінкомсо. Ну, звичайно, я вже це рахувала на виконання цієї програми. Бо ці кошти надійшли в вересні, і відповідно це додаткові надходження по бюджету, і потрібно. Пропозиція доповнити даний проєкт рішення, довключити 1 200 000 європейських коштів в дану програму. Розумію. Можете ставити по порядку, включити і голосувати в цілому. Просто у цьому переліку тут мусиш прийти зміни. Я пишу так. Я пишу підтримати проєкт рішення з змінами. Так. І змінами вашій владі пропонується такий проєкт рішення. Внести зміни до програм підтримки установ первинної пристрої. Ви на сесію вже зробите нормально. На 21-24 роки за терпень. Це 22-21 року. Зі змінами виклавши в нові редакції. Пункт 12.
Обсяги, то що велике фінансування програми підтримки транспорту, політика, доповнення здані розділ пунктом 34 і ті зміни, які сказав Віктор Осипович. Є ще інакші зміни доповнення? Немає. Немає. Хто голосує за дані практичні запрошення? Іван Іванович, ви будете піднімати, ми не будемо враховувати, але ви піднімаєте. Як радше голос. Це нормально. Наступне дояти питання програми загал кожної кдички допомоги на 25-27 рік. На ваш розгляд пропонується програма підтримки розвитку сили первинної медичної допомоги, а саме тут найбільша програма заслуговує, це є програма по ранньому виявленню туберкульозних хворих і по подальшій боротьбі з СНІДом, оскільки у цей час знову у нас вважається наша Долинська ТГ однією з провідних у виявленню захворюваності, не виявленню, а захворюваності на туберкульоз і на СНІД. Друга після Івано-Франківська, тому основне... Тому що зони не можна. Зони не можна, зона тягнула завжди. Але лишилися під ситуацією, нас лишилися. І тому ми знову розробили програму для того, щоб покращити роботу медичного персоналу і раннього виявлення туберкульозу, і СНІДу, і лікування мультирезистентного форму туберкульозу, і працюємо в цьому напрямку. Все добре, спасибі. Є запитання до виборчан? Немає. Немає. Якщо немає, то ваші пропонуйте пропонується проєкт рішення. Голосуємо. Зачарите. Не читати? Не треба, голосуємо. Значить, ну ті зміни, що сказали. Хто за дане проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Одного. Цікаво, що то є за судове рішення стягнення по 500 тисяч на подвір'я? Це в нас лишилося вже з попередньої влади. Те, що людям не виплатили розрахункові, виплатили. І того, вже протягом року в нас ведеться це судове тяганина. І не виплатили, тепер доведеться. Яка є сума? Півмільйон? Ну так. А чому ви закладаєте мільйон? На 25 500 тисяч і на 26 ще 500 тисяч? Тому що може не передбачено, я не можу сказати, але думаю, що можливо ще таки виникнуть у когось деяких працівників Вилицької ТГ, що знову подадуть в суд, і можливо треба буде ці кошти, того і закладати. Можливо, і не треба буде, бо це рік певна частина кількість подала, а можливо, наступний рік не хочуть інші, того так і подали. Ну, правильно я сказав, 25-й, 500 і 500. Значить, за цей рік визначимо певна сума і плануючи наступний рік, що можливо це теж треба буде сплатити. Це все і то заклали 500 тисяч. Олена Штайн, дуже дякую. Переходимо до наступного питання про відмачення на програму за те, що 24 року. По-перше, в 2024 році місто планувало отримати доходи загальної суми 894,5. Фактично отримало 59,968, що становило 99% від плану. Не розширені надходження за перших 6 місяців 2024 року становлять 6,536,3. Дохідна частина лікарні складає 79,968,800 гривень. В тому числі надходження за програмою медичних гарантій 72,679,9 тисяч гривень, дохід місцевого бюджету 4,956 мільйона. Дохід від надання платних послуг 1,288,5 мільйона, відшкодування за оплату комунальних послуг 296,7 мільйона, відшкодування фонду тимчасової втрати непрацездатності 1,348,3 мільйона. Видаткова частина становить 77,693,6 тисяч гривень, що складає 99,8 мільйона. Відшкодається з наступних статей витрат.
Метачамити перев'язувальні матеріали 95%, виробленого предмету матеріали обладнання інвентар 107%, продукти харчування 66%, витрати на паливо мастерні матеріали 66%, оплата послуг крім комунальних 92%. Оплата комунальних послуг та енергоносіїв 86%. У нас є просто запитання, що ви не запитали. Немає запитань? Якщо немає запитань, вашій владі пропонується проект рішення. Затвердити звіт комунальним інформаційним інтересам Галицька протопрофільна лікарня Галицької міської ради Франківської області про виконання фінансового плану підсумкової роботи за 2024 рік. Хто додає проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне ваше питання. Про фінансовий план. На 25-й рік, прошу. Голосуй. Прошу, не слухайте. Може, ви видалите з комісії? Фінансовим планом на 25-й рік передбачається збільшити 5% доходу в порівнянні з фінансовим планом на 24-й рік. Це в основному 5% йде за кошти ПМГ. Ми не розуміємо, як буде фінансуватися цифровий пакет на 25-й рік. В основному дохід від реалізації товарів, робіт і послуг за кошти СНЦЗУ становить 155 на 204 тисячі гривень. Програми підтримки надання населення медичних послуг на 21-24 роки становить 13 208 тисяч гривень. Дохід від надання платних послуг в розмірі 3 600 000, благодійні внески 100 000, відшкодування на оплату комунальних послуг від орендарів 1 000 000. Субвенція з державного бюджету планується в розмірі 26 900 гривень та 6 100 000 відповідно з обласного бюджету. У 2025 році прогнозується збільшення дохідної системи на 20% порівняно з 2024 роком, в основному за рахунок програми фінансової підтримки міської ради. Видатки на придбання основних засобів планується на 3 517 000, в тому числі до кошти міського бюджету 2 000 000. Витрати на проведення капітальних ремонтів передбачені у ступені 25 400 000. Добре, спасибі вам. Зрозуміло. Є питання до повідача? Є? Якщо немає, ваші влади пропонуються проект рішення затвердити фінансовий план комунальний комісійний спрят Галицького протопрофільного лікарня Галицької міської ради на 25-й рік. Контроль покласти на управління економіки міської ради. Хто за нами практичний, прошу голосувати. Так, наступне питання. Так, фінансовий план. Зміни. Про програму підтримки Троїцьку, вона не підтримується. Профільні лікарні 25-27. Прошу. Програма підтримки на 25-27 рік. Ми включили тільки основні пункти. Це придбання обладнання, відшкодування енергоносіїв, медикаменти, які не входять в національний перелік для учасників війни. Посилки тенорія. Пожежна сигналізація, також капітальні ремонти, заміна ліфтів, придбання кондиціонерів та благоустрій території. Все добре, спасибі за питання. Питання якраз по тому, що ви сказали, забезпечення харчуванням хворого фенілкетонурії. Що це таке? Це більше по медичній частині. Я розумію, для чого додаткове харчування, мені сказати? Це так, у нас є тільки хворі на фенілкетонурію.
90%, я не можу помилятися, що 90% забезпечує державний бюджет, і обласна централізована, ми отримуємо, та дитина отримує харчування, але це є недостатньо. Це про Гошівську медичні гарантії. Про Гошівську дитину, не? Я не, ні, це не Гошівська дитина. Бо там і освіта щось має складати. Так, це не Гошівська дитина, не знаю, чи є дитина, кажу, це більше по медичній частині. І вона десь приходила в міську раду, це було минулого, позаминулого року, виділені кошти були по 120, по 140 тисяч на закупівлю того харчування. Так, є ще запитання? Скажіть, будь ласка, як встановлюється вартість медикаментів для лікування учасників ЖЖД? Це не розрахо... це медикамент, які не входять в національний перелік. Тобто ми можемо за кошти ЦЗУ закупити ті медикаменти, які входять в національний перелік. А є люди, особливо учасники війни, які потребують медикаменти лікар дає службову, які потрібні медикаменти для того чи іншого. Тобто, якщо пацієнт купує за свій кошт, то це кошти не шкодовує чи як? Тобто пацієнт купляється за свій кошт. Я не розумію. Ні, у вас наприклад. Ні, ми закупляємо. На даному разі ні, ми закупляємо ці ліки, видаємо пацієнту. Ні, це безкоштовно. Це безкоштовно. Ні, але що пацієнт взяв вже, а поки процедура закупівлі. Ну, тут так всі стало. Прошу. То вони ж мають під мова про те, що він звернувся, наприклад, з клопотанням до лікаря, до сімейного чи до кожного ні, моделі. Ні, це не сімейний, це стаціонар. Цей лік, наприклад, ви ж не можете передбачити, ви їх не маєте. Ви можете йому запропонувати якісь інші медикаменти. Добре, якщо ви цей лік не маєте, ви не можете його забезпечити вже. Що тоді він робить? Чекає закупівлі, поки ви проплатили? Я думаю, що тоді лікар шукає аналог наявності того, що в нас є. Той, що пропонується з НСЗУ. Так. Я розумію, що є різні люди, хтось може ці ліки підходити, хтось так, знищує. Але ми зараз говоримо як про військових. Для військових завжди в нас є запас. Наприклад, ми минулого року також. Пожежна сигналізація автоматична, 5 мільйонів гривень, освіта нова. Хто закладає постійно робить, чи не робить? І вони в нас були в запасі. Чи можеш сказати, що вона в освіті? Та ні, питань немає. Що вона покаже, що можна їм наперечити? У нас такого нема. У нас зазвичай це ставиться ліки на карантині, так називається, ліки на карантині. Але це зазвичай ліки, які дають на особу, скільки державного бюджету, які вже десь перебували, які перебували, які перебували, які голосують. Все, голосуємо. Безкоштовні ліки, ми розуміємо, що це є необхідність. Так, якщо немає більше запитань, ваші владі пропонують проєкт 3, звертайте програму підтримки, влада профільне лікарня 25-22 рік. Контроль покласена Ярослава Бакаліра, заступника міського голови і відповідні комісії по охороні здоров'я, охорони здоров'я, етики та фінансів та бюджету. Хто запрошував голосувати? Хто голосує? Так, наступне питання. Так, прошу. Це перше зміни до плану бюджету, так? По фінансовий план. Зміни до фінансового плану. Внесення до фінансового плану стало рішено Лисовська рада на кожній площі від місцевого бюджету на перетворення флору, матеріалів, на флору, будівництва, вишкової слабування. Внесено в цьому тому 384 тисячі гривень до інших танків, виходиться компенсація високих хворих у раз. Та сума 457 тисяч гривень відомо фінансові видати на рахованої високи по базовій ставці позиції. Внесено також зміни до інші доходи на виконання заходів програми розкарашка нам поставити комісії 3 мільйони тисячі коштів на внесені зміни про інші витрати до цього. Розділом 3 розпочатку збільшення знаходження площі в інвестиційної діяльності.
рядовим там збільшиться на 2 977 000 гривень, це 80 000 насос, 1 257 000 гривень. Це є будівництво Дружбовського оболоні, 1 240 000 влаштування точно дистанції на болючих сходах. Відповідно змінився і рядове визначення коштів від інвестиційної діяльності. Зміни, що вносились в розвитку тренера, впевнено не залишили кошти нікінець. Було 2,4 капсульні інвестиції, доповнено рядок капітальне будівництво, було продано терсового оболоні, і рядок терсування насоса 80 000. І так само влаштування сонячної дистанції на регулюючих грудах 1 240 000. Там добре, питання, що ж доповідача? Ну, питання є, якщо немає запитань до вашої агрокомісії проєкт рішення внести зміни до фінансового плану комунального підприємства до Торонто Донецької міської ради, виключив нові редакції, які саме ви тільки що слухали до передачі. Якщо немає більше питань, за уваження, прошу голосувати. Що за? Наступне питання ваше. Про фінансовий план на 25 рік. У нас планується, наприклад, якість підприємства є забезпечення стабільного та якісного постачання послуг, постачання побутових ведень, забезпечити безпекову потужну діяльність підприємства. Фінансовий план 25 рік планується безпекова діяльність підприємства доходи. Формування доходів планується на основі за рахунок реалізації послуг централізованого водопостачання та водовідведення під діючих тарифах 24-го року. У фінансовому плані на 25 рік сформовані доходи від реалізації послуг централізованого водопостачання та водовідведення на рівні прогнозованих бюджетів. Також інші операційні доходи – це від іншої діяльності, які підприємства надається вивіз з транспортом рідких частот, під'єднання до центральних мереж водопостачання, послуги до чистки комунальних мереж, виконання лабораторних досліджень і тому подібне, тобто інша діяльність. Планується в сумі 870 000 гривень. Інші доходи планується від безоплатного отриманих активів, тобто відшкодування місцевого бюджету жити на підприємство на готові затвердження тарифів на послуги з централізованого постачання нижчих, ніж для інших споживачів. От десь 15 гривень, що відшкодовує норманський бюджет за населення. Витрати собівартість реалізовує послуг не залежить пропорційно від їх обсягів, тому що надання послуг водопостачання та водовідведення це не зате обслуговування потужностей споруд та обладнання. Річний план базується реалізації послуг рахує дуже помірні індексації зростання цін, хоч ціни на електроенергію на потужності змінюють. Річний фонд оплати праці на 25 рік становить 18 600 000. Витрати на оплату праці в Україні оцінюють штатне чисельне працівників. У нас штатна чисельність є 150 000 чоловіків, чоловіків 100 000. Запланована середня заробітна плата – це теж одна із наших проблемних акцентів. Це на одного працівника підприємства зросте на 2,4%, не значно. Це не мінімальна індексація, так. І вона мала би складати середню заробітну плату 13 772 гривень. Тобто на руки люди будуть. Це середня дистанція. Власне, мав продавча проблем з кадрами. Дуже. Які зарплаті? Дуже. У нас зараз, от у мене зараз на даний час, у мене немає. Я зміну не маю чим працювати на начальній медичній службі, виїжджаю зі мною. І це саме немає. У мене немає людей на оператору. Це я хочу пояснити, що розуміти, що є виробництво, а нема людей, менше роблять продукції. Тут нема також менше роблять, бо просто треба всім подавати. Ну, при штатному 160, живих є 105. Так, це розуміє, що платять. Так, запитання, щоб я маю одне технічне питання, щодо капітальних інвестицій, це була 4, в принципі, 23-24 рік йшли з капітальними інвестиціями. Мабуть, було логічно подивитися в перспективу все ж таки відобразити якісь капітальні інвестиції у 25-му році. Ми все ж таки надіємося, що ваше підприємство буде будувати, купувати і розвиватися. Дякую. Там у нас є проблема одна у підвідомому дороги, який туди приходить. Я сказав, там треба поміняти порядку 80 метрів, я тут по 220-х днів на задовільному стані. Ми писали приписи вже офіційним споживачам, тобто лоб, рука, потім поживати.
питання на прикладних призвичайся, там виходить 50 тисяч гривень сама вартість труби. Ми поміняємо. Але зворотньої реакції від них немає. Ми сказали, що випадку в сьогодні ситуації ми населення лишаємо трудою і підняємо. Тим більше там ще такі попередні власні, не знаю, хто там передав на це поле під Лохим, там охоронна зона, там доступу до водопроводу взагалі немає. От ми, щоб доступитися до свого водопроводу, треба, щоб люди дозволили, потім вони кажуть, нам акуратно викопайте ту Лохину, поставте з боку, розумієте, от такі, кажуть, нам були давали земельну темпу, нам не дали, щоб ні було. Так, ще питання. Звідомляли, скажіть, будь ласка, у моніторі ще пробуєте водоправити, що ви говорили, що Махайлові сільської ради туди кінець села. Або не, не пробуєте нічого на ту хвилинку. Якщо би був проєкт, проєкт в принципі є, проєкт є. Проєкт є на кошти. Якщо в кінці, самі розумієте, ми вам не склали, але за дефіцитний бюджет, який би сформований бюджет, розподіл хоче по бюджету, якщо тут кожен заскладений, то буде проєкт. Питання має більше? Вони в програму дають. Я вже думав, що програма. Так, програма це не живі гроші. Програма на мільйон. Але я не знаю, навіть можна після розповідати, що хочемо, що ми сьогодні не треба буде змінити. Програма до цього є програма. У мене було мільйон програм попередньо. Так, добре, зрозуміло. Є запитання більше? Є. А що з каналізаційною системою старі доміни? Поки що нічого. Поки що нічого, так воно лохами тече. Вона, типа, вона тече, вона просто тече через очисні. Вона де як тепла, так і тече. Ми людям видали безкоштовні документи. До того, що тільки на початку моїй каденції сказали видати людям безкоштовні документи на під'єднання нашої каналізації. Люди під'єднувалися. Воно так лохами. Ми виправили тут кайфон, воно лохами тече і сіла і покидає. Така сама проблема є на повороті до Порівня цього біля. Офіс оправки, там вона тільки починається дощ, там все зараз. Це не проблема, це не проблема. У нас зараз не проблема, ми давали такі ідеї. От цей схил, що малої дороги сюди, він починає забудовуватися. Вся каналізація, яка зробила, вона все йде в стоянку, все. Ми будемо взивати пропозиції, судувати хоча б поперечний каналізаційний колектор, щоб тісно забрати той колектор. Оце все забруднення, що йде з твоєї гори, воно все йде, бо хто вище на неї сидить, ну що прям. А там ми мали можливість збудувати попережний колектор, той колектор пустити наш насосний, яка є біля служби, а насосний буде одно. Там би ми мали запустити санстанцію, яка би прийшла, поштрафувала тих, що не мають відповідного септика, бо не мають системи очистки і не відкачують. Так би мало бути ідеально. А я вже кажу, що навіть при несептику не допомагає. Ти знаєш, що відкачує відповідного септика. Тож вода з запахом, вона вже. Можна вимагати по екології і закрити. Але нема потреби, бо там в проєкті, той ми сьогодні розроблялися, там є мережі каналізування. Добре, якщо вертатися до цієї долини, то очисна станція так останній долині не працює? Так, є ще запитання? Немає. Вишиває, пропонується проєкт рішення, не все зміни. До тебе прошу. Всі зміни. Фінансовий план комунальних підприємств. Знову Іван. Так, вже міни. Там немає, там не відображено ніяких. Тобто, щоб вони відобразили якісь капітальні інвестиції, для того, щоб можна було щось робити. Ігор, пункт. Так. Добавити чи стати? Так, так. Дякую. Стою добавку на текутики, контроль вважається на фінансові... Я пишу з змінами. Так, так. Зміни на сесії вже були включені. Квартальні, що є звітності по класу до управління економіки міської ради. Ну, зі змінами там напишіть. Написав. Дякую. Так, хто закидає проєкт рішення зі змінами, прошу голосувати. Дякую на голос. Наступне питання звернення змін до програми підтримки розвитку міського місцевого самоврядування 2022-2023 року. Ми вже неодноразово розглядаємо це питання. Так, це той самий проєкт рішення, який був прийнятий на попередньому пленарному засіданні, але тут ще до одного розділу по майну. Конкретно по землі, управління оренда та продаж нерухомого майна,
начальник відділу подав прохання внести зміни по перерозподілу коштів. Є можливість зробити документацію по встановленню меж частково по доступній ціні, і тому вона пропонує познімати, ви бачите, з пункту 5.1, 5.3 і 5.7 і перекинути на пункт 5.5, щоб... Ну, 5.5, так, так, так. Решта всі питання, які самі, які були на попередку. А про які межі йдеться? Загалом, так. Прошу, ваші зауваження. Чому це не зроблено для вас? Прошу. Я просив організацію десь підтримати за виключенням пункту 1.3. Бо це тормозить інші видатки. Тому що є, от, наприклад, там, зберігання, це що, що стосується нашого... Те, що згідно з законами сервера... Це дуже важливо. Там один пункт, він просто тормозить, ми не можемо через нього прийняти цілу програму, тому що фактично всі видатки. А ще є пропозиція прийняти заходи про виконання програми без пункту 1.3. Є інші пропозиції? Ні, ви подавайте так, як є, а потім свою пропозицію. Хто за проєкт рішення внести зміни до закону? Прошу, перше за основу. Так. Давайте тоді так, візьме проєкт рішення за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто за основу. Так, тепер давайте по конкретному, по конкретних пунктах. 1.3. Ваші пропозиції по даному пункту. Коротко, ваші пропозиції ваші. Як це дати проєкт рішення? Ми можемо зробити інакше. Голосувати за всі, крім за виключенням там, одного чи другого. Які пропозиції? Які пропозиції можуть бути законодавчими? А потім голосуємо пропозиції. Знову. Голосуємо в такому, як воно є. За основу дати пропозиції. Значить, голосуємо спочатку за проєкт рішення в цілому. А якщо воно цілому не пройде, то нема сенсу тоді пропозиції ставити. Пропозиції можуть. Є пропозиція проголосувати без пункту 1.3. Так, голосуємо за заходи по виконанню програми без пункту 1.3. Хто за, прошу голосувати? Як я маю то записати? Просто це до виключення. Два за, хто проти? Утримались? Три утримались. Ну тоді тож нема потреби ставити цілу. Ставити цілу. Прошу ставити цілу. Так, то тепер задання всі заходи. Із пунктом 1.3. Так, в цілому із пунктом 1.3. Хто за, прошу голосувати. Три за. А тут як я маю записати? Рішення. Це останній результат в цілому, тому треба так записати. А потім було виклик. Все, подякую за мене. За основу. Це взято, відхилено. Тоді так і пишете. Не підтримуємо. Не підтримуємо. А позитивно за це. Позитивно. Не підтримуємо. Так, дуже дякуємо. Наступне питання. Про програму підтримки року «Самостабілізування» Галинської міської ради 25 та 16 років. Шановні члени комісії, до вашої уваги поданий проєкт рішення щодо програми розвитку місцевого самоврядування на 25-26 роки. Дана програма, загальна сума кошторису цієї програми становить 1 мільйон 532 тисячі
По розділах вона суттєво не відрізняється від програми попередніх років, лише частково десь у сумах є різниця. Розділи «Інформаційна політика» пропонується 395 тисяч на всі 3 роки без збільшення суми. Розділ «Навчання, обмін, досвід», асоціація, участь у асоціаціях. Хочу зауважити, що в даному розділі залишилися тільки ті асоціації, в яких ми фактично приймаємо участь, які фактично надають нам практичну допомогу і по яких ми сплачували у попередні 2 роки членські внески. 4 асоціації, загальна сума членських внесків 120,8 тисяч гривень. Навчання, обмін досвідом складається із 3 підпунктів. І загальна сума становить 385 тисяч. Кожен рік без зміни сум. Четвертий розділ. Підвищення позитивного образу територіальної громади депутатського корпусу. 2 підпункти. Загальна сума 303,2 тисячі. Управління оренди та продаж нерухомого майна. Це всі питання, які стосуються виготовлення документації по землях територіальної громади. Тобто всі пропозиції і запити відділу земельних ресурсів. Так, велика сума 1,520 тисяч. І останній пункт – підтримка електронного урядування. Частково він тут зменшений, тому що частина видатків перекинута на апарат міської ради, на видатки апарату міської ради, оскільки вони стосуються суто роботи апарату. Це підтримка всіх програмних продуктів, антивірусу, ключів електронних, щоб для розвитку війти в цю систему. І тому ми їх перекинули на апарат міської ради. Але тут, прошу. Це проєкт рішення, там вони ще були, це вже без нього, без тих змін. Ні, це все є змінами ще. Це зміни. Це те, що вилучили. По пропозиції. Так. Тут все вилучене вже. Проект рішень членів комісії вже з вилученням. Тобто вже так. Єдине, що у цьому останньому пункті електронного урядування, я ще раз таки включила придбання системи зберігання даних, якщо буде проголосовано на сесії зміни до програми, тоді ми вже в остаточному виключені. Але тут ще додала придбання аудіообладнання для сесійної зали, тому що воно вже дуже погано працює і нам треба це робити. І загальна вартість програми на рік 5,584. Тут є великі суми, пов'язані із роботою ЦНАПу, придбання робочих, це є капітальні видатки. Вони знову у запиті написали, хочуть робочу станцію для видачі паспорта громадянина України і станції для видачі водійських прав. Відповідно, тут великі суми. А по 3 мільйони? 1,280,000. Так, прошу запитання. Дія Якова, скажіть, будь ласка. Пункт 1.3. 25-27 років ви передбачаєте 380 тисяч на кожен рік щорічно. Тобто, я правильно розумію, що тим самим ви передбачаєте, що вартість цих послуг знизиться як мінімум 3 рази? Це не вартість послуг, це, напевно, вони зменшують вихід, там, чи вихід, чи друга. Зумієте, для чого я питаю? Попереднє рішення не прийшло, тобто треба було прийняти. Добавляємо ціни 800. Тут лише плануємо 380. Так. Цікаво. Це запит відділу інформаційної політики, це вони планують і розраховують. Це питань більше немає.
Ну, якщо немає, то тоді ваші лайки проводите проєктивіші, відставте програму, тим, що просимо все розповідати, у нас комісія зараз 25-20 самі роки. То тільки, будь ласка, кажучи справи, ми з Романами здесь тут є злочитання. Хто додає практичне, прошу голосувати. Хто за? Тільки я десь. Наступне питання про програму фінансування мобілізаційних заходів та оборонних робот Українського міського ради на 25-25 рік. Прошу, пане Єгоме. Всім доброго дня. Проєктом рішення розроблено програму мобілізаційних заходів на 25-27 роки. Пропонується основні два розділи для фінансування у 2025 році – це сприяння першому відділу РТЦК та РСП. Сума загальна на 25 рік – 335 тисяч. І основний розділ, п'ятий розділ – це сприяння військовим частинам. Відповідно, це підпоняти передачу матеріально-технічних засобів та іншого обладнання за зверненням усіх ланок ЗСУ, а також фінансова підтримка підрозділів Сил безпеки і оборони. Це йде мова про субвенцію для військових частин. Для придбання та передачі матеріально-технічних засобів пропонується 10 мільйонів гривень на 2025 рік. Для фінансової підтримки 3 мільйони гривень. Так, запитання. А чому 10? Тобто 20 – це ж програма. А прошу, як подавати будуть гроші, то що ви робите? Ні, ми за день це ж наприклад. Це ж наприклад, тому я чи 15. Тут може і бути 20, бо ми наприклад, що тільки робили з копійками проведемо. Я зрозумію, тож лагер може поставити. Вони лишені законок робили, вони ще знають, що вони посунули. Ні, але лагер може поставити, як тут буде гроші, то йде далі програми. Юрій Олександрович, але це й нема проблеми, бо ми тоді, пам'ятаєте, в один день миттєво зробили ці заголовки. Я просто сказав. Так, добре, зрозуміло. Будем бачити, з чим ми вийдемо на формування бюджету. Я скажу словами Віктора Васильовича, він любить так сказати, завжди я вже влючу. Папір витримає все. Правильно? На даній ситуації ставимо реальну цифру, яку ми теоретично зможемо дати, хоча нам формування бюджету... Голосуємо за цей проєкт. Ми ставимо майже минулого року, а там буде майже 100 мільйонів. Хочете більше, можна 100 мільйонів поставити. Ні, ні, що там? Голосуємо. Так, ваші роби спеціальні рішення. Затверджуйте програму фінансування мобілізаційних заходів та оборонної роботи до річного міського району 25. Олег, я прошу уваги. Інформацію про виконання програми слухати щорічно на сесії міської ради 4 класу. Починається з 25 року. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради 24 фінансів. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Програму культурно-масової мистецької заходів відділу культури Волинської міської ради. Всім доброго дня. До вашої уваги пропонує програму культурно-мистецьких заходів відділу культури Волинської міської ради на 25-27 роки. Зміни були проведені стосовно сум. Відповідно, на 25-26-27 роки ми збільшили суми. У 25 рік це 1 мільйон, 26 рік 1 мільйон 100 і 27 році 1 мільйон 200. Також ми додаємо дану програму забезпечення адресної підтримки обдарованих учнів, учасників творчих колективів тощо переможців конкурсу. Як відомо, до цього часу ми долучалися до даної програми і видавали, вітали наших дітей, а це учнів художніх та музичних шкіл спільно з освітою через їхню програму. Цього року ми хочемо закласти суми, розробити власну програму, оскільки в культурі є не тільки учні художніх музичних шкіл, а також є обдаровані діти, учасники конкурсів, які беруть участь у різних концертних програмах, також в різного роду конкурсах у бібліотечних програмах. Тому ми плануємо розробити власну програму. А запитання? Чи я тільки хочу, що це фактично програма розробляється на, і організація проведення культурно-мистецьких цивільних заходів. А далі це теж буде той календарний план, він буде окремо рішенням, окремо затверджено. Кожного року рішення ми затверджуємо календарний план проведення. А це, як зауважили, на майбутнє три роки.
і затвердить окреме рішення. То, що ми це... Добре, а коли плануєте їх народжувати? Що, окремо тих заходів, які спільно робили з управлінням освіти, чи як? Ну, це коли кожного року, наприклад, як у спорті, у нас є також там здоровні діти. Ми спільно попередньо обговорили, що це, ну, щоб їх не кидали туди чи туди, вони будуть мати свій, ніби, цей... То культура, окремо. На початку вона мене зауважила. Тих дітей завжди подавали разом, вони ж так в школах, які вчаться. Разом з сім'ї. А деякі колаборували. Тепер я ще раз питаю, ви плануєте їх окремо нагороджувати, чи я чогось не розумію? Так, окремо. Вони без обрання освіти пропадали. І вони тепер з списку управління освіти попадати не будуть. Так, це будемо ми контролювати, щоб вони вже одного часу не попадали і у відділі освіти, і у управління. Є ще запитання? Якщо немає вашої влади, пропонуйте проєкти рішення, затвердьте програму культурно-мистецьких заходів відділу культури республіки, які виконані за висока за першому партії, починають 24 року контрольні класи, заступника міського Владислава Бакаляра, професійну комісію на світі, культури, національного фонду контроль, туризму, дивіться, теж безпеки. Хто знає проєкт рішення, прошу послати. Хто знає? Одного, тобто це не про перейменування до нової дати заходу Одинської дитячої школи з Святої проведення найменування постановчих документів позашкільного навчального закладу відповідність до вимог чинного законодавства згідно положення про мистецькі школи, затвердженого наказом Міністерства культури України, ми перейменуємо. А саме заклад позашкільної освіти Долинську дитячу школу естетичного виховання імені Мирослава Антоновича на Долинська дитяча музична школа імені Мирослава Антоновича. Згідно цього, відповідно цього, ми затверджуємо нову редакцію статуту Долинської дитячої музичної школи імені Мирослава Антоновича. Згідно з законодавством. Що з такого змінилося? Пункт ми додаємо пункт 7.5. А саме порядок електронної черги. Оскільки попередній статут був затверджений у 2021 році, а положення про електронну чергу було введено у 2022 році, ми вносимо ці. Технічні такі факти. У мене питання, але питання до Світлани Миляєвої. Світлана, ви ваше обвинувальне написали відпустка. Ну, відпустка не на день сесії. Відпустка тоді, коли було... До дня сесії, ви, ну, якщо ви маєте зауваження, пишіть. Відпустка, то, що, ну, відпустка не на день сесії. Але рішення розглядається до сесії. Ну, ви навіть зараз. Ну, ви деякі підписуєте, деякі не підписуєте. Ну, так не можна. Я жодного не писала. Є регламент. Читайте регламент. В регламенті написано, що підписані проєкти рішення до засідання комісії. Ні, не так. Ви читайте повністю регламент. Є навіть положення про це візування. Розумієте? Ну, є зауваження, пишіть, будь ласка. Ти маєш, подивіться, чий там почерк. Ну то добре. Чий почерк? Я не знаю, чи почерк. Я не думаю, що це треба обговорювати і знову не принесли. Віктор Іванович, тому що... Так, є у вас зауваження до того, скажіть, якщо є. Є зауваження, які в мене були, я сказала виконавцям. І виконавці мають розуміти і читатися в те, що вони пишуть, тому що це є основний документ діяльності цього закладу. Якщо, наприклад, в одному пункті написано одне формулювання, а в іншому зовсім інше. Оце вони мають зрозуміти. Я їм допомагаю. То скажіть, хай виправлять. Якщо є ще зауваження, хай виправлять, щоб ви писали голосували. Я це вони... Ви виправили це? Так. Виправили це. Ну, то що не так треба було підписати тоді? Ну, це не так треба тут. Ні, ну це просто не одноразово, це їх не бачить на нічі. Я всі програми перечитала, все, що я могла підказати, підказала. То, що я була в відпустці і не мала права ставити підпис, то це зовсім інші робочі моменти. Ні, ну, це я всі програми. Ну, тут не задавайте питання. Ставте зауваження. Не задавайте питання під мікрофон. Ну, не заставляйте сказати, що це не так. Все засувало, там зауважень нема. Тобі зауважень кимось там не є? Питань до статуту немає зауважень,
Тобто ми можемо голосувати, так? Івана, то що ти став чому звертаєтесь до старої назви? Я просто до себе хочу почати. Бо це ж не шкодно закладу. Я запрошую на комісію. Звичайно, ні. Вертаємося до старої назви чому? Тому що назва звучала як? Запад позиційної освіти Донецької тричі естетичного виховання імені Мирослава Кулонча. Це під собою розуміє наявність хоча б двох різного роду відділів. Тобто, музичний художній напрям. У нас не треба тут музичний. Тому згідно закону це технічний момент. Все, голосуємо. Я колись планувала об'єднати. Ну, колись планувала об'єднати, я за щось питаюся. Коли ж ждали, чому? Я ж шановні колеги, якщо немає більше зауважень, ваші лайки пропонуються перші. То не клас, Юрій Олександрович. Ваші влади пропонуються практично перейменувати заклад дошкільної освіти Долинської дитячої школи естетичного виховання імені Мирослава Антоновича на Долинську, Долинська дитяча музична школа імені Мирослава Антоновича. Затвердити редакцію статуту, визнати, що так рішення відповідно рішення міської ради 21-24-21 року. Контроль поплати наступника міського лекція або керета Міційного комісії питань освіти, культури, національного контролю, музики, туризму, фізичної культури та спорту. Це вже дані практичні, прошу відповідати. Одного року. Дуже дякую. Я просто означаю, що через місяць буду відвідовувати і позашкільні заходи. Так, то чого? То чого? То не мав. Один технічний. Мистецький? Ну, мистецький. Так, а що буде питання? Це нормально. Доброго дня, шановні члени комісії Ради безпеки. До вас розгляд відноситься рішення про надання грошової допомоги компенсації закладу освіти Донецької міської ради дітям-сиротам і дітям позбавленим батьківського піклування в 2024 році. Ви знаєте, що відповідно до постанови Кабінету міністрів 5.04.2024-26 про поліпшення виховання навчання соціального захисту дітей незабезпечених батьківських дітей позбавлених їх плюс 5.26 закону України про місцеве самоврядування. Ми пропонуємо встановити розмір грошової компенсації. Ну, тут ми не міняємо, тому що він є постановою визначити розмір тобто 6 мінімальних. Єдину зміну, яку ми зробили в порівнянні з минулим роком, ми трошки дали по 1000 на взуття, розумієте, тому що там було 200 гривень, розумієте, 200 гривень за взуття мені минулого року. Батьки просто принесли і сказали, візьміть гроші, купіть мені. Так, і я зрозумів. Тобто ми десь порядкували, десь більш-менш, тому що по 5 років ми не змінювали цю ситуацію. Так, я вас зрозумів. Причому хочу сказати, я зробив підрахунки, бухгалтерський розрахуночок. У нас є 12 випускників 5-х, 11-х, 9-х, 9-х, 7 дітей, 5-х, ми їм платимо за проживання, 5 дітей, як ми закладаємо гроші. Ми беремо 9-класників, 11-класників, які сьогодні підпадають ту категорію, і ми їх рахуємо на бюджетний рік всіх, тому що ми не знаємо, коли вони підуть. А закон зобов'язує, прокуратура приймує, що це має бути обов'язково виплачено. То в нас зміст. Винесли суму 434 по бюджету, у нас виходить по факту з частими змінами 273-116. Тобто ще десь у нас лежав резерв 160 тисяч, у нас в принципі є так. Так, запитання є? Запитання. Ігор Іванович, що? Проєкт рішення стосується котрого року, 24 чи 25? Проєкт рішення стосується у нас на... Ми виплачуємо зараз, ми виплачуємо цим 24. Але ви тільки до кінця року. Так. Бо прохання в майбутнє. Такі проєкт рішення готувати швидше в серпні, а не в жовтні місяці. Ну, дивіться, ми завжди їх робили.
цього мережі скільки років, 8 років, ми завжди робили це, є жовтий місяць, у вересні чи такої попадали, якщо нас. Та ще швидше. Так. Ми вже тоді довідки, ми ж повинні знати. Ми закінчили ще у червні. А дивіться, я хочу, може, прийом, дивіться, дехто в кінці серпня, додаткова сесія, розумієте, училища приймають взагалі ще по вересень, по-перше, жовтня приймають дітей, розумієте? І ця дитина може піти, і нам треба їй. Так правильно, проєкт рішення не стосується прізвищ, проєкт рішення стосується взагалі, в принципі, всіх дітей. То, що вона пішла чи не пішла вчитися, це вже далеке, інше питання. Ну, а добре, а чим воно тут зараз? Я не бачу. Часові межі, що вже підземелі зима скоро. Просто на цю сесію, ви не дали дійсно ще затримка, бо коли буде наступна сесія. Але на цю сесію з усіх тих, там за 50 рішень, коли 50 було проєктів рішень, це рішення було перше. Так. Ні, та я не теж. Є запитання ще більше немає, так? Наші ваші товари пропонуються проєкт рішення, я думаю, що немає потреби ще прочитувати ці все, що пропонували. Ігор Іванович, прошу підтримати дане рішення. Хто два? Кожного варто. Далі, наступний Ігор Іванович. Продовження Дмитрівської плати за харчування учениці до річки дитини на місці Дмитрівської міської ради на 2020. Шановні члени комісії, ну ви, це ми третій раз вже робимо. Бакаляр Лілія Васильівна про звільнення від батьківської онуки своєї бакаляр Анни Іванівни. Вона є найбільш сиротою. Ви пам'ятаєте цю історію, ми два рази говорили. Брат допомагав, був, брат попав, пропав безвісти, його немає. Батько не живе з сім'єю і допомоги не дає. Тобто ми просимо на навчальний рік 2024-2025 звільнити її, цю дитину, від оплати. Так, питання є? Пане Мельянівчук, питання є? Немає, так, то тільки є. Хто додає проєкт рішення, прошу голосувати. Я хочу заявити про конфлікт інтересів. Може, це безпосередньо якісь там її родичі. Я просто не знаю, в якому там поліні, ще щось, але точно воно є. Але я думаю, що це треба буде, що в нас вже має. Так, я голосую, що не буде форму, але хочу. Зрозуміло? Хто додає практичне, прошу висувати. Хто додає? Одного. Наступний Іван, внесення звіту програми Володимира Кривої. Та ні, тут вже вийшло. Внесення змін до програми Молодь Волинської громади 2021-2023 роки. Пане Володимире, прошу. Змін до програми. Перш за все, змін до програми стосується те, що ми перекинули 12 тисяч гривень з молодіжних закладів на оплату енергоносіїв. Молодіжний центр, там дуже багато є електроприладів, які використовують, і він відкрився тільки рік назад, не згадав те, що скільки нам трохи не вистачило, і ми перекинули. Там невеличка сума. Так, добре, зрозуміло питання. Я хочу заявити про конфлікт інтересів, ми беремо участь в голосуванні. Не беремо. Рішення не підтримано, та й все. Не беру, ще раз. Не даєте вичити? Ну я можу, я не беру. То голосую, утримався. Я просто. Ну давайте тоді. Голосую, утримався. Прості зміни за програму Володимирська громада 25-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 
практично. Хто до даних практичних, що ж готувати? 4 за, 1, 3, 4. Це вже йде. Рішення не підтримуємо, то дійсно піду далі на комітет. Дискусії суті сухому. Ну не підтримали, бо немає. Дискусії суті сухому. Ні. Не підтримуємо. Так. Рішення не підтримуєш. Так. Що він не підтримує? Так, і наступне питання до програми Молдовицької громади 25-25 роки. Попередня програма закінчилась. Ми трьохрічну програму розробили і зносимо на ваш розгляд. Там половина йде, це оплата директора молодіжного центру. У нас один працівник в молодіжному центрі. Так само оплата енергоносіїв. Ну і безпосередньо проведення молодіжних заходів програми, які робить відділ молоді, і так само структури, які там підтримуються, молодіжні центри, молодіжна рада молоді. Хочу заявити інтереси на розпочатку голосування. Ну і стільки писати їх. Так, є запитання до доповідача? Немає.
Що немає, ваша влада пропонується проєкти рішення. Ставиться програма, МОН 1, тільки немає 25-27 роки. Вони розпорядку коштів виношення відділ молодіжні позиції, щоб зараз провести третю. Що бюджетник визначений за заміні програми, а коли сперше рішення міської ради, що бюджет громади на відповідний бюджетний рік, четвертий раз на служінні міської ради, виходячи з можливості одної частини громади, тому мають третій бюджет, що 25-25 років, 20 кошти, питають заміні програми. Такі виконання у першому кварталі, починаючи з 2006 року, контроль покласти на навчання кабінету Монтеспорту, МОПУХА та постійну комісію питання світу, культури, національної наповнення, дорожньої туризму, культури та спорту. Не чекайте програму. Але він не так голосує, заявив про конфлікт інтересів. Так що, ну, що він голосує? Ну, взагалі, треба поставити, як проголосував член комісії. Що поставиш? Не прийняв участь у голосуванні. Тут немає такого колонки. А так само, як він утримався, для чого? Якщо я утримався, я проголосував. Ти при розгляді цього питання тільки фіксує? Так, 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 він взагалі озвучив. Та сама програма, там зміна, тут програма. Ви не дарите участь, так? Це є конфлікт інтересів. А в даному випадку це не є конфлікт інтересів. Що ви робите? Так? Можна знати, що ж не? А де вам ще рішення? Це не стосується. Та дивіться, я вам показую просто програму. У нього є своє бачення, він має на то право, але не затримується. Там стоїть зарплата. Так, тоді що, голосуємо твердо? То скажи, а ні, Іванович. Іванович, ви можете там... Проголосуйте за Віктора. Дорадчик. Попросити Віктора Васильовича би прийшли. Ви так, зараз можу зачати? Дякую. Я кажу, що він затримує... комісію. Скільки кіток там в порядку? Це ще за третій. А скільки ще є? 29. І ще воно сказав. Останнє. Просить вибачення за затримку. Ще є питання. Так, голосуємо за проєкт рішення. Хто за рішення? Я ще читав так рішення. Та то і за це ще. Проєкт чи дослідно? Програму Молодь Долинської громади на 25 і 26 роки. Є, окей. Так, хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? 4 за, 1. Я пишу його відсутню. Заявив про конфлікт інтересів. Ні, але пишу його відсутню. А я його блокую, коли маю писати. Скажи, то нема колонки. Аби кворум був. Правий відсутній? Так, то нема кворум тоді. Але ти треба записати, що... Ні, я то зараз, ну, напишу. Так, зрозуміло. Нема колонки інші? Нема, вже і так 4 колонки. Так, наступне питання про програму розвитку фізичної культури та спорту по Долинській міській центральній громаді на 25-27 роки. Так само попереднє рішення проєкту. Програма на спорт трьохрічна, там йде найбільше збільшення спортивні змагання, тому що піднімаються перевезення спортсменів, так само ми хочемо збільшити фінансування на добові, тому що добові спортсменів є 120 гривень, хочемо прикласти хоча б 200, тому що діти і юнаки їздять, і вони оплачують часто свої кишені батьки. Ну і так само збільшуються кошти на стипендії для талановитих спортсменів Долинської територіальної громади. Запитання є? Як збільшується? Прошу. Я за спорт двома руками, але є в переліку програма, де зачіпає безпосередньо програму підтримки кіберспорту, тому мушу заявити про конфлікт інтересів для груп з голосування. Зрозуміло. Але ви голосуєте? Не голосую. Не голосуєте? Не голосую. А як саме зростають підтримка одарованих дітей, спортсменів? Результатом. Розмір оплати. Наприклад, нас провели за речі. Вони настільки, ну я можу... Загальна сума, чи конкретно по кожній дитині зростає вартість? Ні, загальна сума, тому що кількість дітей зростає. Після того, коли ми зробили... Зростає з кількості дітей. Спортсмени просто тим, що почали брати участь в змаганнях. І їхні тренери, так. І на такі... Так, тоді... Питання немає більше, що має.
Тоді до вашої лави проєкт рішення затвердити програму розвитку фізичної культури та спорту Долинської та міської соціальної громади 25-27 роки. Розпорядником головним коштів вважати відділ молодь та спорту Долинської міської ради про хід виконання наслухати в першому кварталі 2021 року. Проєкт виконання даного рішення укласти начальника відділу молодь та спорту Романа Лопчика та Комісійної комісії міської ради з питань освіти, культури, національної високої відродження. Туризм, фізичної культури та спорту. Хто за даний практичний, прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Подякували. Наступне питання у нас. Внесення змін до програми місцевого міжнародного співробітництва туризму, інвестиції та проєктної діяльності 2022-2025. Прошу, пані. Добрий день. Також рішення пропонує зробити перекидку коштів. Між пунктами перекидки коштів в межах бюджетних призначень на нашу програму на цей рік. Пропонує додати 105 тисяч на пункт 1.1. Просимо встановити в Волині ще одну лавочку сонячну панелю для підрядки гальмів і питний фонтан з питною водою. На це ми прикидаємо разом 105 тисяч. Також 50 тисяч прикидаємо на новий пункт, додаємо 2.12. Організація та проведення конкурсу бізнес-планів серед агротуристичного бізнесу. Хочемо перше спробувати провести такий конкурс. І загальна сума це 50 тисяч. І 200 тисяч прикидаємо по двох пунктах на дороблення, до видання і придбання суміжних продуктів. 12 додатку. Вони зміни продовжують те, що на цей рік. Так. Це зміни то, що в цьому році. Так, прошу. Ну, я вже не закінчую, ми знімаємо фестивалі, які відбулися без... Без нашого участі. Дуже дякую, питання. Прошу, питання. Нема запитань? Нема запитань? Ні. От, наші ваші формується проєкт рішення, внести наступні дні в ресторан, розвитку і народу співробітництва. Питання казала, відповідно до пунктів 1.1, не знали. Це в межах все перекидки, так? Так, так. Доповнити до пункту 2.12, проведення конкурсу бізнес-планів серед агротуристичного бізнесу, який покласти наступника міського голови Віктора Промиша. Є зауваження до поводу? Немає. Це голосуємо. Хто за? Ні, не можу. Проти Програма забезпечення безпосередньої документації та веденням міжпроцового кадастру до них питання роман 25-27. У нас була програма попередня, яка закінчується в цьому році. Вона була з 22 по 24 роки. Ну і пропонується на наступні 3 роки теж розробити програму. Щодо фінансового забезпечення і самих заходів програми, пропонується на 2025 рік 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Там, по суті, 5 мільйонів іде на містобудівну документацію. Чому 5 мільйонів? Бо потрібно розпочинати роботи з проведення комплексного плану просторового розвитку території громади. І там геодезична підоснова сама дуже дорого коштує. Ми дізнавалися у львівських геодезистів, щоб сам безпілотник запустити на нашу громаду, це стоїть близько 4 мільйонів. Потім це треба. Знаю, що відділ інвестицій і туризму паралельно пише свої грантові справи, щоб грантове забезпечення мати. Можливо, прийде грантові кошти. Добре. Питання. Так, запитання є до доповідача. Є запитання? Не спішіть.
Юрій Славович, запитання є? А якщо немає запитань, в вашій раді будуть проєкти рішення. Перша програма за достатньо відповідної документації та проведення містобудівного кадастру до місця проєктувати за 5-20 самі роки. І фінансову управлінню розвивати в нас можливості до цієї частини бюджету мати потрібні видатки та дійсні заходи до реалізації програми. Про ці виконання слухати на сесії міської ради першого класу і починати далі того року. Далі контроль попасти на постійну комісію міської ради ситуації приємності, інвестиції місто будування та архітектури. Далі рішення буває чинності. Коротше, стало повітря сесії, запросили. Це ми подвоє забрали. Це подвоє, генерал ми забрали. То можна вибрати. Є зауваження, доповнення до проєкту рішення? Немає сказати проєкту рішення, прошу голосувати. З ким? Це одного. Так, наступне питання, не завідно до програми використання коштів військової бюджету, отримати депутати з цієї посади та отримати великої ратої худоби на виконання пункту 6.2 заходу програми. Прошу. Ми просимо внести зміни у положення, яке було прийнято на попередній сесії щодо виплати компенсації дотації людям, які мають три і більше худоби, в розмірі 1000 гривень. Як ми це робили минулого року. Просто ми вносимо в порядок, ставимо питання, що виплата буде проводитися в цьому і в наступному році, оскільки програма працює 25 років. Є зауваження, немає. Чекати сходи, культурі друге. А наступному? 4 школи Європи. Привіт. Може, ти забуде про нас подобається? Так. Якщо немає зауважень, в вашій владі є рішення, так. Це буде подобається. Текстовні не буде записано в програмі. Сказав доповідач, пульт 14 вилучити, пульт 15 вважати пультом 14 і так далі. Хто за даний практичний, прошу голосувати. Одного вас, спасибі. Наступне питання. Я дуже дякую. Будь ласка, передай, будь ласка, стратегію. Дайте два слова сказати. Скажіть два слова. Стратегія робочою групою, до складу якої входили 53 члени, в тому числі 16 старост, які вчора старостинські округи, і 9 депутатів, плюс керівники, начальники структурних підрозділів, начальники відділів управлінь міської ради. Програма розроблена відповідно до методики, передбаченої і затвердженої наказом Кабінету міністрів номер 265. Так, шановні колеги, бачите, про програма дуже стратегія нам потрібна для подальшої роботи цілої громади, тому що більшість проєктів іде тільки. Проєкт рішення про затвердження стратегії громади на період 27-го року покласти контроль на заступника міського голови. Написали слово своєму, я думаю, Зеленого. Що так, відповідно до порядку функційних обов'язків. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Всі. Ігор там. Так. Наступне питання. Пронесення змін до рішення міської ради від 23-23 року про бюджет Римської рішення. До внесення змін по серйозно. Ні, бо це є вище останнє ваше було. Так, але треба до протокол. Не має значення. Зараз такої порядку записано. І так до першого. Ніхто не міняв порядок. Тоді ми можемо зараз змінити. Кардиці. Але просто що ми перше будемо бюджетне рішення, а в цьому питанні в бюджетному листі. У нього вже протокол протокол. Бюджет працює. Протокол роздрукований, все готове. Ми просто роздали, не можна.
Порядок, якщо зараз проголосуєте, то можна буде порядок. Ваше питання. Світлана Мельянівна. Все правильно. Ну, я розглядаю. Сама поправила. Мені дуже здається, що то ми, ну, Віктор Іванович, ми не маємо проголосувати про те, щоб їм, ну, це додаткове питання перенести перед бюджетом. Голосуйте. Ну, я ж кажу, ну, Іванович. Давайте тоді давайте тоді а потім вже... Ну що, давайте питання перенесемо. Хто ж те, що перенесе питання, яке ми вносили із 23 на 29? Перенесете включити порядок денний. Ми включили. Прошу проголосувати, хто за те, що перенести. Прошу, тоді нехай. Я тоді вам дає тому зміну тут стати. Прошу, що ви бачите? Перед тим. Добре, я коротко. То зміни у мою програму на цей рік, тобто зміни стосуються тих видатків, які були затверджені минулого року, між минулої сесії, тобто це безпосередньо капітальні видатки, пункт дерновий, це тобто 100 тисяч, відображений і додаються кошти, це 460 тисяч на газ, 200 тисяч на дрова і додається 100 тисяч на ремонт приміщення садочку Сонечко і 700 тисяч. Приміщення у садочку Сонечко. Садочку Сонечко і 700 тисяч для ремонту боксерського залу. А 320 тільки на боксерський зал? 700. А там придбання матеріалів. Інтересно, спортивний завод є, садочки є. Що за придбання матеріалів? Нічого. Придбання матеріалів – це придбання для міської ради. Вони ми минулої сесії проголосували, тому вони вражали мене зміну у програмі. В бюджеті ми проголосували, але не знаю. Сонечко – плюс 100 тисяч. 100 тисяч? 100 тисяч. Загальна сума 100 маленькі, але там кошторис зроблений. Прошу запитати. Це так коротко. То що додати? 100 тисяч на ремонт, що? Не треба мені нічого. Якого? Кайпаде. Та як? А що ви додаєте? Питання по спортивному залу, як я зрозумів, так? Так, так. То при яких межах програми, чи це... Ні, ні, це нові, це нові, це нові. Так, то що ми говоримо? Ну, чекай, школи валиться, все валиться, ви спортивний зал боксер, давайте, бокс будемо розвивати. Про що ми говоримо, люди? Ну, скільки можна? Як десь спортзал, як в США, так бокс, то нам не треба загальноосвітньої школи, давайте їх закриємо і закриті за тому. Миколай, що ви вчите? Чекай, народ. Ну, Іван Михайлович, давай. Коли ми, наприклад, на бюджеті комісії приймаємо рішення, прописувати окремим рядком. Не писати про ні освіту. Це дуже конкретний заклад. Загальна середня освіта. Так виходить так, що нападає в хотел освіту. Управління 700 тисяч на спортзал, давайте 700 тисяч на управління. А звідки кошти? Це ж не перекидка, звідки кошти? Це нові кошти. Та я нові, я ж питався, що є питання. Це нові взагалі кошти. Що ми говоримо, говорить? А звідки у нього? Звідки, та звідки перезаконавчим, звідки я знаю? Так, звідки кошти, Сергій Іванович? А ми не голосуємо. Додаткові кошти до чого? Більше, звідки? Звідки гроші? Кошти, питань немає, ніхто не має, ну, то чекай. І які залишки? Не говоримо, звідки? Якщо є залишки, то звідки ті залишки? Які ті залишки? Ну, та чого? Я не знаю, що це кошти. Питайте мільйон, що тільки укриття є. Так, ти чай розумієш, вже скільки потрібно так я роблю? Ми йдемо гляйте, бо ж ми ще зробимо. Кінець кінця. Ну то вже... Якісь як прийдете в тій пробаві, ні? Питання, звідки кошти на цей, на той боксерський зал? Додаткового доходу, тож ми ж вчора проєкт рішення дали, і пояснення записки написано, то в таблиці є. Тож вас на концертах, я бачу, що немає, то вас на концертах тільки проєкт рішення. Ну це нереально, бо це це перевиконання, так. А яке перевиконання? Ну давайте або то питання. Давайте вже це, або голосуємо, або голосуємо, а потім дійдемо до питання. Тобто треба все-таки було слухати про бюджет, а потім питання про це. Це зміну програми. Ну, в програмі буде добре, в бюджеті буде робити програму. Добре, і так я на сесію.
Ну, на сесії буде. Що тоді на сесії? Я слушаю, я просто питаюся і мені цікаво. Так, давайте тоді практичні хоче. Середу навчального захисту України, то грошей не вступає. Ми робимо, що очі вчиться на підтопальцях, або я не проти свого. Він зараз не пропонує програму. А бюджетне рішення буде? Бюджетне рішення. Я взагалі не знаю, що хочу. Сіде, що всі хочуть. Що чекати? Чекайте, то що чекати? Одні ходять, другі ходять, треті ходять. Я спеціально позвонив, бо не прикинули, а тут так. Що? Нічого, тільки по іншому розпорядку. Це управління освіти,
Це відділ молоді і спорту і управління житлового комунального господарства. По відділу культури, для забезпечення своєчасної виплати заробітної плати, відділ культури пропонує здійснити перерозподіл між своїми закладами за рахунок того, що інша мережа з вересня місяця є надлишок бюджетних призначень по школі естетичного виховання, тобто музична школа, і ці кошти перенаправити до школи на бібліотечну школу номера управління. По відділу молоді і спорту, зокрема по утриманню дитячо-юнацької спортивної школи, також для забезпечення з виплати заробітної плати пропонується здійснити перерозподіл в обсязі 145 тисяч. Це є і зменшення межмузеїв, і зменшення господарських витрат. І ці кошти пропонується спрямувати на збільшення значних по виплаті заробітної плати. По управління благоустрою дві програми між собою перерозподіляються призначення. Це по програмі організації благоустрою благонаселених пунктів і програма утримання та розвитку автомобільних доріг дорожнього господарства. Ну, думаю, якщо будуть якісь питання, то краще запитати керівника управління благоустрою для чіткого пояснення, бо тут я вже в цих роботах вам пояснення не дам. Також вчора ще пропозиція по програмі здійснення мобілізаційних заходів, залишок коштів, які є по капітальних видатках по спеціальному фонду, тобто перенаправити на загальний фонд для проведення видатків, поточних видатків. Спеціального загальний, добре кажу. На капітал. Загальний спеціальний. З поточних на капітальні видатки. Так. Так. 40 тисяч – це є межа загальної і загального обсягу програми «Система захисту населення» із розпорядника міська рада. Використання цих коштів буде проводити Центр надання соціальних послуг. Це в додатку п'ятому по програмах. В додатку п'ятому ці кошти відображені під виконавцем як Центр надання соціальних послуг. Ну і основне питання, яке для обговорення пропонується, це направлення додаткових доходів, отриманих за рахунок виконання бюджету по підсумках 9 місяців. Сума складає 18 47 850 гривень. Пропонується розподілити майже всю суму 18 46 680 гривень. В основному розподіл проводиться по таких соціальних спрямуваннях, це заробітна плата, це соціальні виплати, це видатки і по комунальному господарству, це частково враховано всі ті пропозиції, які були озвучені і на сесійних засіданнях, і теж на радах з підготовки бюджетних установ до опалювального сезону. Так, загально. По головному розпоряднику міська рада. Для збільшення заробітної плати пропонується 3 328 тисяч гривень. Для забезпечення виплати відповідно до постанови 859, це виплати фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, пропонується 1 200 000. Це по 400 тисяч на 3 місяці. В даному випадку у нас бюджетні призначення вже закінчені. Там раптом лишилося біля 70 тисяч, і ця сума забезпечить виплати з вересня по листопад. По програмі міграційної політики та здійснення заходів надання адміністративних послуг у сфері громадянства пропонується спрямувати 50 тисяч. По програмі підтримки надання населенню медичних послуг пропонується спрямувати 400 тисяч. Це є капітальний ремонт у Чернецькій амбулаторії 350 тисяч і поточний ремонт Київської амбулаторії 50 тисяч. По програмі соціального захисту населення для оплати послуг із перевезення та пакування учасників бойових дій пропонується 99 тисяч 900 гривень. По програмі підтримки психологічної стабілізації та реабілітації військовослужбовців на контузії ПОН, тобто ці послуги, які проводить громадська організація вищої, пропонується 300 тисяч.
по управлінню освіти. Підготовка заробітної загальної середньої освіти до опалювального сезону 3 мільйони. Влаштування кабінету захисту України ліцейного мечі 200 тисяч гривень. Придбання матеріалів для виконання робіт господарським способом ліцейного вертин 40 тисяч гривень. Також пропонується 305 тисяч 100 для співфінансування освітньої субвенції. Знову ж таки, є листи, є розпорядження щодо розподілу залишку освітньої субвенції в обласному бюджеті по напрямках по захисту вітчизни 73 тисячі і по 231 тисяча. Це є по природничих предметах: хімія, фізика, біологія, тобто наше 10% співфінансування є обов'язково, знову ж таки є термін до 9 жовтня подати свої проекти, свої рішення і проекти договорів про міжбюджетні трансферти для того, щоб можна було проводити закупівлі для придбання цього шкільного обладнання. Далі, по служба справа дітей для збільшення заробітної плати 50 тисяч гривень, відділ молоді і спорту 305 тисяч гривень – це для виплати заробітної плати по дитячій юнацькій спортивній школі. По управлінню житлово-комунального господарства, по програмі відшкодування різниці між розміром тарифу на водопостачання, це питання відшкодування цієї різниці за листопад і грудень місяць – сума 1 мільйон гривень. По програмі розвитку комунального підприємства «Водоканал» це 1 475 000 гривень. Встановлення водопроводів села Тяп чи села Оболоня 1 400 000. Оплата послуг із лізингу 75 000 гривень, оскільки один місяць цей лізинг оплачувався в повному обсязі. По програмі житлово-комунального господарства загальна сума 1 460 000 гривень. Це 660 000 гривень оплата за енергоносії, 460 000 по газу і 200 000 по дровах. Капітальний ремонт спортивного залу відділення боксу 700 000 гривень і поточний ремонт приміщення шкільного навчального закладу «Сонечко» 100 000 гривень. По управлінню благоустрою для проведення робіт із благоустрою території по програмі благоустрою пропонується 660 000 гривень. По програмі будівництва ремонту та утримання доріг пропонується 1 300 000 і конкретно прописувалося це зимове утримання доріг 700 000 і поточний ремонт доріг 500 000 гривень. По фінансовому управлінню пропонується збільшення заробітної плати 71 680 гривень, 250 000 – це інша субвенція обласному бюджету на виконання заходів регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури на Франківській області, зокрема, об'єкт капітальний ремонт заміна вікон у Долинському ліцеї наукови Долинської міської ради. 250 000 гривень. Загальному розподілу по поточних видатках 10 789 000 гривень, по соціальних видатках 7 567 100 гривень. І також пропонується збільшити як і дохідну, так і додаткову частину бюджету на ці грантові кошти, які ми проговорювали вже про розгляді питання внесення змін до програми медичної допомоги. 1 210 000 – це є по капітальні видатки, і 1 040 гривень – це є відсотки по програмі міжнародного співробітництва. Також ще
було виступати в цьому проєкті рішення не передбачено спрямування субвенції з обласного бюджету, яку ми отримали минулому році, і вона є на залишок, перехідним залишком в цьому році, мається нове спрямування. Це кошти для релігійної громади Порока Іллі в селі Рахиня. І пропозиція їх направити по головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства на нашу регіональну програму «Духовне життя». Це вже буде договорити з голосу. І є пропозиція включити текстом у протоколі цю пропозицію, яку підтримала комісія соціального захисту населення, кошти в сумі 270 тисяч гривень перерозподілити, тобто зменшити бюджетні призначення для надання матеріальної допомоги мобілізованим та придбання військового спорядження, що виділялося на рахунок вільного залишку коштів попереднього року, і ці кошти спрямувати для збільшення призначення надання матеріальної допомоги учасникам бойових дій та членам їх сімей. Все? Тобто, якщо я розумію правильно, тобто фактично ми більшість коштів перерозподіляємо на управління освіти, так? Це провокаційне чи як питання? Так не можна дати управління освіти, тому що додатки по світі є і управління житлово-комунального господарства. Краще навіть у субвенції обласного бюджету через фінансове управління, так само кошти на заклад освіти. Я за укриття, знаю, Іванович, я за укриття я буду. Та які укриття? То укриттів немає взагалі. Як до місця? Заклада, бо укриттів немає взагалі. Не поняв. Як практично. Заклада освіти, загальної середньої, у нас укриттів практично немає. Гроші кидають. Які гроші кидають? Другий, третій рік війни 1,2 млн на один заклад, це гроші. А ви купляєте 10-15. То ви смішні? 1,2 млн на один заклад. Інші питання. Світлана Мар'яновна, як у тих 4 мільйонах, які передбачаються на управління освіти, враховані кошти на харчування дітей закладів загальної середньої освіти? Чи там це передбачено чи ні? Пропозиції щодо додаткових збільшення бюджетних призначень від управління освіти поки що не надходили. Супер. Тільки мережа подає, показники мережі подаються. І якщо управління освіти не дасть, не зробить аналіз, ми будемо проводити аналіз. І тут в наступних засіданнях будемо про це говорити. Зрозуміло. Але до чого я задаю питання? Пам'ятаєте, ми ще на початку року, в кінці першого семестру, говорили про те, що треба буде проводити нам по 3 тендери. Цього року так і вийшло. Тобто ми вже день провели, прохарчували, наприклад, 4-й ліцей конкретно. Вересень місяць ми ще закриваємо. Зараз проводимо новий тендер. Давали вам роз'яснення, ну не вам, а Тетяні давали роз'яснення, додали ще своїх 20 тисяч, все рівно нам не вистачає. То вийде, що 15 грудня мені треба закривати школу, нахарчувати дітей. У всіх все нормально. Не закриєш ти школу. Ну, тільки бачите, так зробити. А з тих додаткових, що вам дали, що хто додав? Додаткові суми були, мільйон, вам, які додаткові? На харчування ноль. Я своїх, свого кошторису дав 20 тисяч, і це не покриває потреби. Я почув. Я почув. Це все капітає. Супер. Ми ж то кинули ж до освіту тоді. Та як кинули, розумієте, ми на початку року, коли ми вам даємо розрахунки, наприклад, що в мене стільки-то дітей пільгових категорій, то ми відповідно під це рахуємо якусь кошторис, ми хочемо тендер проводити не три рази, харчування, а один. Додали ж тоді було в червні місяці, коли ми додавали. Тоді ж це якому кредити про школу тримали. Я своїх, Світлана Мар'яновна знає, я детальні приносив розрахунки. 20 тисяч, і мені цього не вистачає. У мене питання. Чому ми мільйон дали на управління освіти? Вони мали за свої дні заяви. Заяви мали розкинути. Тому я ще раз пропоную. Якщо ми щось розподіляємо, ми якісь додатковість перевиконаючи, що я наполягаю на тому, щоб було конкретним рядком. Наприклад, ліцей номер 6 європейський, така сума на харчування, четвертий така, п'ятий така і так далі. Тоді не буде пропозиції. А то кожен своє питання має вирішувати якось сам. І розумно виглядає. А я тільки по харчуванню. Я взагалі розумію, що відбувається в нас зараз за освітою тотальною громадою. 2 жовтня, оплата праці, добре, що треба ліцей заплатити. Чую інші, не поплатили. Яка причина? Кошторисні призначення є, ми до вчорашнього дня не знали, чи ми закриваємо освітню субвенцію місцевий бюджет чи ні. Це що за нонсенс? Я теж хотів сказати, я не знаю, що освіта немає.
Це серйозне питання, що він забезпечено освіту до кінця чи не забезпечено. Ви розумієте, що доброяності кошторисних призначень треба реєструвати доброгодність. По собі освіті собі. Але не можна виявити кошторисні призначення. Буквально зараз що його засід має відбуватися? Що мережа затвердження закладів освіти була затверджена 30 вересня? О, супер. Ну і відповідно, і після цієї дати йдуть затвердження штатних конкурсів і право на рахування заробітної плати, право виплати заробітної плати. Я думаю, що я пояснила все. Так, зрозуміло. По розрахунках до кінця року, знову ж таки, для розрахунків беремо квітень місяць, оскільки вересня ж у нас заробітна плата є менше від квітня, все одно беремо десь той фонд, який повний. То освітня субвенція забезпечує повну виплату заробітної плати. Це так, запитання має більше. По новій тарифікації, так? Питань більше не має? Ну, тільки за те, не буду казати. Тарифікація, ну, ще мережу затвердити. Решту тарифікацію. Якщо перші не розписати, то... Ваші влади пропонуєте перші рішення. Що на вас? Що не розписати? Так, шановні члени комісії, вашій владі пропонується проект рішення. Так, ті зміни, що подала Світлана Мельянівна, переховувати не буду. Нам справді внести відповідні зміни до дохідної та податкової частини, контроль покласти на постійну комісію питань бюджету і фінансів. Хто за так проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Троє за, хто проти? Отримується. Що навіть тут усі гірятки ще не пише? Пишіть не підтримані. Дивно. Віктор Васильович, я хотів писати ту пропозицію. То останнє питання? Я вже писав хрест. Останнє питання? Ну, так, більше питання немає. Що, це хрест, таке щось напише. Увидимо, то багато писати. Якщо багато, то дядя передрукує сторінку. Передрукує сторінку, я перепишу. Я поставив хрест, там є багато. Все, окей. Але ну, перед останньою сторінкою хотів тебе друкануть, я зараз перепишу. Прямо тут. Якщо але не побід, то може бути побід, бо я за цю домлянь я за людей перепишу. Ну, так, я не даю сомлянь, мені знаєш текст. Ні, так я давай мені сюди. То це треба переписати тобі сюди, так? Так. Матір Боже. Твірно він у тему. Добре, я перепишу. Зараз дівчата передрукує. Так. Це суттєво було, не все. Які залишки, які є, вже поставили. Ну, але Сергій, нам тут ще є припис, що припис, воно не підтримано. Ну, може, на сесії щось зміниться. Я розумію. Він щось зміниться. Не буде, то не буде, ви так не буде. А що за мене? Там треба, щоб друкувати цей. Я маю. Там треба, щоб друкувати.